вірші про фрукти і ягоди. Ананас. Їсть з далекої країни фрукт тропічний ананас. Продається в магазині і смаком дивує нас. Груша. Є у яблуні подружка, соковита жовта грушка. Усередині чудова, ароматна і медова. Яблуко. Яблук повні в нас корзини, ми збираємо вітаміни. Яблучний пиріг печемо, всіх до себе в гості звемо. Банан. Наче місяць, наче ріг, шкірка, наче восьминіг. Це росте банан тропічний, фрукт смачний та екзотичний. Лимон. Хоч лимон такий кислючий, фрукт корисний та цілющий. Від ангіни всіх лікує, і у стравах він смакує. Полуниця і суниця. Ароматні невеличкі, у обох червоні щічки. Всім відомі дві сестриці – полуниця і суниця. Слива. Фіолетова, красива, запашна, солодка слива. Серед фруктів виграє, хоч і кісточка в ній є. Виноград. Ось цукерочки підряд, це дозрів вже виноград. Оси ягідки псують, нам зірвати не дають.